Стосовно укрупнення і неукрупнення, для мене дуже важливим і дуже серйозним є оце укрупнення. Чому? Тому що малий і середній бізнес, він є в Європі базовим, не тільки в Європі, в усіх економічно розвинених країнах. Він є базовим. У нас в Україні він системно знищується. І я постійно шукала для себе відповідь, чому так відбувається. Одна відповідь мені зрозуміла з 10-го року, коли був податковий майдан, який ми організовували. Це відповідь влада. Вона представляє великий бізнес, вона боїться, да, політично боїться дрібного, бо він незалежний. Це одна частина відповіді. Але я собі знайшла колись і іншу відповідь. Коли один з міністрів не діючого уряду, колись це було раніше, коли, знову ж таки, я відстоювала малий бізнес і казала, що от малому бізнесу складно, міністр говорить, що складно, та вони не хочуть на 1000 гривень йти працювати. Тобто бажання, знову ж таки, загнати всіх тих, хто ще може працювати за копійки. І тому для мене дуже важливим є питання, ну вибачте, ну я не можу не сказати, саме так малий цей середній бізнес. Чому? Малий середній бізнес сьогодні тримає не тільки себе і тих, хто в нього працює. Це тому, що здається іноді, що коли підприємці себе захищають, вони захищають тільки себе. Ні, вони захищають ціни в магазинах і на базарах. Тому що ціну супермаркет не піднімає тільки тому, що поряд є мафи. Тому що поряд є маленький магазинчик або є ринок, який тримає відсоток на 20-30 нижче ціну, ніж він би поставив. Ну, так, і повірте мені, не один великий бізнесмен зразу при можливості підняв би вартість цін в своєму тому чи іншому магазині чи супермаркеті, якби не було конкуренції малого і середнього бізнесу. І тому, коли підприємці захищаються, вони захищають не себе. Для них дуже гарні рецепти дають іноді можновладці. Так підніміть же ж, кажуть, ціни. Да? Тобто, малий бізнес захищає себе, тому що він живе разом з своїми покупцями однаково. Він відчуває, може покупець дати більше чи не може. На жаль, сьогодні частіше за все не може дати більше.